На Гончарівському полігоні поблизу Чернігова за участю секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олександра Турчинова відбулося випробування нових зразків озброєння та військової техніки, що розробили вітчизняні підприємства. Так було представлено кулемети і снайперські гвинтівки, гранатомети та міномети, сучасні протитанкові ракетні комплекси. Особлива увага була прикута до термобаричних боєприпасів, які на сьогоднішній день фактично відсутні на фронті та можуть застосовуватися спецпідрозділами Збройних сил України. Безпосередньо за моїм фахом в рамках демонстраційного показу було проведено підрив бойової частини до вогнемета та підрив термобаричної гранати. Дані боєприпаси призначені для ураження живої сили противника, яка знаходиться в закритій споруді або військовій техніці. І цілями, по яким застосовувалися дані боєприпаси, були дві окремі закриті споруди. І в результаті підриву дані споруди були знищені. Представлені зразки озброєння є ефективними для ведення бою в міських та польових умовах. Перспективним для ведення бою організатори визначили 60-міліметровий міномет, що може застосовуватися в АТО і здатний точно вражати цілі. А головне, він не підпадає під заборону Мінських угод. Взагалі, з 60-міліметрового міномету, то аналогів такого міномету в межах країн СНД нема. Це перший зразок, який розробила наша промисловість українська і який може застосовувати міни всіх зразків калібру 60 мм. Також було продемонстровано безпілотний авіаційний комплекс «Горлиця» та модернізований безпілотний бойовий транспортний засіб «Фантом-2», оснащений потужною ракетною зброєю. Тож незабаром, повідомляють військові, після проведення державних випробувань та погодження документації, нові зразки озброєння та військової техніки надійдуть до українського війська. Поліцейські заарештували молодиків, які напали на голову Чернівецького обласного господарського суду та пограбували його. Усього нападників було четверо, троє із яких виявились колишніми бійцями батальйону «Донбас». Молодики з листопада минулого року спостерігали за діями представника Феміди, вивчали маршрути пересування, звички та графік роботи посадовця. 10 липня цього року близько 6 години ранку четверо чоловіків у камуфляжних костюмах та балаклавах чекали, поки хтось відчинить двері будинку голови Чернівецького обласного господарського суду. Коли господарка вирішила вийти вранці на вулицю, на порозі її чекав неприємний сюрприз. Дружина, вийшовши на подвір'я, отримала удар електрошокером, в результаті чого була повалена на землю, зв'язана, після чого четверо невідомих осіб в камуфляжній формі, в балаклавах, проникли до їхнього житлового приміщення, де скрутили і зв'язали скотчем чоловіка, після чого, погрожуючи застосуванням ножа і вогнепальної зброї, змусили власника помешкання віддати кошти, які на той момент знаходилися у нього вдома. Це перший подібний зухвалий розбійний напад у Чернівцях. А відтак хлопці готувались до нього ретельно. З листопада минулого року вони розпочали стеження за будинком та його господарем. За допомогою квадрокоптера проводили фото та відеофіксацію прилеглої території. Голову Чернівецького обласного господарського суду об'єктом нападу обрали не випадково. Як вибрати? Давайте провіримо електронні декларації. І по електронних деклараціях вибрали іменно голову господарського суду. Нападники віком від 25 до 30 років раніше не були судимі. Усі мають вищу освіту, сім'ї. Троє із них виявились колишніми бійцями батальйону «Донбас». Заробити грошей. От. Даний громадянин запропонував мені заробити близько 1000. Приблизно близько 1000 доларів. Вони розповіли, що приблизно 2 роки закінчивши службу за контрактом в одному з добровольчих батальйонів, вони звільнилися і
всі прийшли по всі вернулися по домам і в певний час не могли знайти собі роботу, як заробляти кошти. І от всі зібралися спільники і подумали, що потрібно десь взяти гроші. Хтось зі злочинців після пограбування судді встиг навіть покласти гроші на депозит, проте ненадовго. Таке збагачення для молодиків обернулось ув'язненням. Зараз їм загрожує позбавлення волі терміном від 7 до 15 років. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Специфіка працевлаштування колишніх бійців АТО залежить від того, в якому регіоні вони мешкають. Наприклад, кожен четвертий працевлаштований ветеран АТО Тернопільської області освоївся у сферах сільського господарства та торгівлі. Серед основних проблемних моментів, з якими зіткнулися, розпочинаючи власний бізнес, це насамперед податкове навантаження. Досить часто буває так, що бізнес на початках не дає ще певних прибутків, а податки сплачувати треба вже, і це є дуже серйозною перешкодою ведення бізнесу. І друге – це те, що ветерани хотіли б отримати певні знання, тому що багато хто з них ніколи не займався підприємницькою діяльністю, не є економістами за освітою, як наслідок вони потребують цих знань. Тому мають бути влаштовані безкоштовні курси, які дозволять навчити ветеранів, як вести бізнес, як його розпочинати. Ще одна проблема – відсутність доступу до фінансових ресурсів. Як правило, такими в інших країнах є дешеві кредити. Це кредити, відсотки за якими компенсовує держава. Якщо в нас була така розроблена політика, ну хоча б стосовно ветеранів АТО, то я думаю, що початок бізнесу був би набагато легше. Усі проблеми, з якими стикаються ветерани АТО у бізнесі, проаналізовані та викладені в аналітичній записці. На її основі згодом сформують дорожню карту розвитку малого і середнього бізнесу ветеранів АТО. Заходи з неї увійдуть в обласну програму. У Дніпрі бійців АТО навчали тонкощам кондитерського мистецтва. Для воїнів провели майстер-клас з виготовлення карамелік у Дніпровському реабілітаційному центрі для учасників АТО. Понимаю тот факт, що просто собрати где-то учасників АТО і сказати о том, що вони будуть ліпити карамель, це дуже складно їх в это вовлечь. А от коли ребята знаходяться на реабілітації, от як часть реабілітації, я думаю, що вони, ну, как бы готові будуть цим воспользоваться. Видимо, этот блеск в глазах та учасників АТО, вони превращаються в дітей, і вони забувають о всіх проблемах. Вот. І от як частина такої психологічної реабілітації, це дуже хороший проєкт. Такий незвичний реабілітаційний захід у Дніпрі організували вперше. За словами ініціаторів майстер-класу, цікавий і нескладний процес виготовлення карамелюк допоможе бійцям зарядитись позитивними емоціями, покращити настрій та скуштувати різноманітні смаколики. В принципі, стараюсь допомагати ребятам доставляти їм емоції. Я їм раніше просто приносила карамельки різні. І подумала о том, що всі ми взрослі, як і діти, любимо емоції. Емоції ми отримуємо тільки, коли щось робимо. Тому, ввиду того, що у мене літом більше свободного часу, я вирішила привнести пользу, приехать к ребятам уже лично и поучаствовать с ними в таком мастер-классе. Ну и плюс, опять-таки, они вернутся к своим семьям после реабилитации и смогут порадовать своих родных какими-то вкусняшками. Незвичний майстер-клас прийшовся воїнам до душі. Під час приготування карамелюк вони згадали дитинство. Власноруч приготованими цукерками пообіцяли почастувати своїх рідних. Понравилось, интересно. Детство вспоминается, как пластилином раньше лепили. Я первый раз вижу такой эксперимент, он очень хороший, надо распространять, он полезный. Человек может поверить в свои художественные способности, о которых раньше и не предполагал. Объектив, 27 канал. Соковиті, м'ясисті та смачні, розхвалює свої кавуни продавець Дмитро. Переконує, херсонські баштані не нітратна, а вітамінна бомба. Головне – вміти правильно обирати. Є, ну, різні типи кавунів. Є довгі кавуни, а є круглі кавуни. Більшість людей вибирають по смаку, вони беруть, пробують і кажуть, там, по кольору так само є жовтий, ну, більшість такий червоніший. Більшість, ну, беруть там, і просто стукають, або, якщо він хрумтить, то він більшість, ну, різні типи кавунів є. А так більшість такого по кольору беруть. Можете спробувати це. І скажіть самі. Тримайте. Хороша?
Що стосується ціни, то в середньому один кавун наразі коштує 30 гривень. Втім, розпал сезону на баштані ціна може вагомо знизитись. Якщо брати оптом, то коштують десь, ну, в нас приблизно 2,30, 2 гривні 30 копійок за кілограм. В розницю то 3 гривні кілограм. Приблизно кожен кавун важить від 8 до 10 кілограмів. Щоправда, дивлячись на продажі, нинішня ціна за кілограм баштаних покупців не сильно лякає. Надійшло більше 900 тонн кавуна і десь 8 тонн денні. В основному кавуни і денні надходять до нас в місто Рівне із Херсонської, Миколаївської та Запорізької областей. Вся маса баштанових культур надходить крупнотонажними автомобілями. І найголовніше, за словами фахівців, вже 3 роки нітратів в кавунах на рівненських ринках немає. В кавунах ми не маємо перевищення нітратів. Це говорить про те, що, мабуть, виробники вже не використовують для підживлення цих культур селітру. Мабуть, вже є нові сорти насіння, мабуть, вже є нова технологія вирощування. На сьогоднішній день кавун є безнітратний. В свою чергу рівняни полюбляють солодкі та м'ясисті кавуни. Нам обирає продавець. А взагалі ми не боїмося. Мені кажеться, що мені так здається, що якщо всі люди їдять, то чому ж їх не їсти? Починаємо купляти з липня місяця. Липень, серпень, коли, скажімо так, ходова частина цього. Початок серпня, тоді вже надіємося, що там вже не коляді вони шпігують і більш він такий надійний. А щоб вживання соковитої ягоди пішло вам на користь, головне – її не переїдати. Анастасія Кучеренко, Артем Логовський. Новини Рівного. Одесса продолжает активно развивать парусный спорт. Неумолимо завоевывает статус столицы яхтинга. В среду порядка 200 яхтсменов готовили гоночные лодки к выходу на первую гонку чемпионата. Однако погода внесла свои коррективы. Из-за отсутствия ветра старт начался позже. Это не проблема, это в принципе обычная процедура. То есть если ветра нет, то его мало, то гонка откладывается, пока не подует ветер. Сейчас подняли флаг АП на берегу, это говорит о том, что старты отложены. И все мы ждем, когда... Чуть пойдет ветер, и тогда будет уже. Будем выходить в море и гоняться. На эту регату собрались лучшие яхтсмены Украины, которые уже неоднократно защищали честь страны на международных состязаниях. Это чемпионат Украины. Понятное дело, что все собрались, в общем-то, все сильнейшие, которые могли, кто ходит на крейсерских яхтах. Все-таки парусный спорт разнообразный. Есть много спортсменов очень сильных, которые участвуют в олимпийских классах, на других спортботах гоняются. Здесь же все-таки в первую очередь крейсеристы собрались, хотя в экипажах у них есть титулованные спортсмены. В регате принимают участие яхты, которые отличаются друг от друга техническими характеристиками. Однако система ОРС, которую используют в этом чемпионате, позволяет подсчитать очки по единому критерию. При этом, говорят организаторы, наиглавнейший критерий гонки – честная борьба. Подсчет очков происходит по приходу, но тут, поскольку лодки разные, участвует система обмера вот этой ОРС, поэтому чемпионат в ОРС происходит. И потом результат, ну, время гонки, скажем так, он пересчитывается на определенный коэффициент для каждой лодки. И уже по этому исправленному времени определяется победитель. То есть яхта может быть очень быстрой, финишировать первой задолго до всех остальных, но потом ее пересчитывают и занимают призовые места совсем другие яхты. В этой системе ОРС, которая вот сейчас только-только к нам приходит, да, она наиболее полно отвечает, она учитывает максимальное количество факторов, как погодных, так и технических характеристик лодок, для того, чтобы соревнования были максимально интересны. А когда, ну, скажем так, шансы равны и зависят от тебя, а не от того, ну, на какой-то лодке сидишь, да, то гоняться, конечно же, намного интереснее. В регате соревнуются спортсмены, которые связали свою судьбу с морем в раннем детстве и не изменяют свои страсти по сей день. Занимаюсь я спортом уже 10 лет, начала я с 10 лет. Вот, это уже как бы пол моей жизни. Очень мне нравится свежий воздух, сильный ветер, море, солнце, все, что нужно для здоровья, и адреналин. Анастасия, как и многие нынешние яхтсмены, под парус привели родители. Теперь она с командой участников международной гонки. Это не зависит, мужской спорт или женский спорт, он общий. Тут все равны, для всех одинаковые условия. Ну, вот так просто получилось, случайно, скажем. Зашли в эту школу и начала заниматься. Очень понравилось, втянулось. Я 10-кратная чемпионка Украины, призерка чемпионата Европы. Выступала на международных соревнованиях, выступала 2 раза в Италии, 2 раза в Польше, в Германии.
кандидат мастера спорта. Яхтингом я занимаюсь с детства, с 14 лет. Как всегда, как обычно в те годы привел просто тренер, пришел в школу, забрал детей, и вот с того все началось. Там нашла мужа, муж, который капитан нашей яхты, он увлекается тоже. Ну и все, и это стал семейным экипажем, плюс два наших лучших друга детства, тоже яхтсмены. Поэтому у нас очень дружный экипаж с 30-летним яхтенным стажем. Занятие яхтингом – это не только адреналин состязаний, это еще и фейерверк впечатлений. В яхтинге мне нравится абсолютно все. Почему? Потому что он разносторонний. Особенно если мы говорим именно про крейсерские яхты. То есть у нас большая крейсерская яхта, которая позволяет не только участвовать в регатах, но также делать большие переходы. То есть мы ходим по разным морям, в том числе там за рубежом. То есть, соответственно, мы и путешествуем, мы и гоняемся, мы совмещаем все. И это на самом деле просто очень здорово. Каждая команда готова выложиться за победу по полной. Конкуренты все сильные, приехали с других городов, с Николаева, с Киева. В нашем дивизионе гоняется 12 лодок, поэтому борьба за первое место будет жестокая. Соревнования, ну хотелось бы, если честно, конечно, больше ветра. Вот с ветром нам немножко, честно говоря, прогноз на эти дни не сильно благоприятный, особенно, ну вот, скажем так, со своей колокольни у нас большая тяжелая лодка, нам чем больше ветра, тем, конечно, лучше. По оценке экспертов, открытие всеукраинской регаты среди крейсера-гоночных лодок показало высокий уровень отечественного яхтинга. Это, пожалуй, один из самых значимых чемпионатов нашей страны в парусном спорте, в крейсерско-гоночном яхтинге. Это действительно чемпионат Украины. И значимость этого мероприятия сложно переоценить, потому что здесь вот что может быть больше в стране, чем чемпионат страны. У нас предстоит 5 гоночных дней. Первый гоночный день будет короткая дистанция. Это где-то 8-10 миль между буями, ну, общая протяженность. И таких коротких гонок предстоит где-то за все время 7 гонок. И четверг по плану длинные гонки. Это для маленьких яхт, спортботов. Это дистанция где-то 30 морских миль. Для больших яхт это 50 морских миль. Все гонки будут проходить в Одесском заливе. Использование новой для Украины системы оценивания яхтсмена во время гонки, отметили организаторы, применяется во всем мире. Этот чемпионат подводит итог фактически годичной работе команды Sail Racers. Это система международного уровня, система, которая разработана в Одессе и применяется для такого чемпионата, для такого уровня чемпионата страны впервые, но тем не менее она уже была обкатана на ряде международных соревнований, и это достаточно прогрессивная система автоматизированного, нельзя сказать судейства, а менеджмента парусных соревнований. В Одессе соревнования по этой системе проходят не впервые, то есть в этом году уже было, по-моему, 3 соревнования здесь, но такого уровня регата с такими требованиями, то есть это официальный чемпионат Украины, на котором присваивается спортивное звание, то есть она проходит впервые в Одессе. За эти дни, пояснили капитаны, каждая команда будет набирать баллы по результатам гонок. И та команда, которая наберет большее количество очков за все время чемпионата, станет победителем. То есть мы видим, что яхты разной конструкции, у них немного различаются корпуса, различаются паруса, площади парусов. И поэтому для того, чтобы они могли участвовать в одних соревнованиях и справедливо подводить итоги соревнований, справедливо определять результат, то есть нужна система, которая определенным образом корректирует времена. То есть и фактически вот система ARC это на сегодняшний день в мире является лидирующей по гандикапу. Яхты все поделили на 4 группы. Есть 2 группы, это спортботы, небольшие яхты, и 2 группы бигборды. Потому что все-таки даже в рамках этой системы обмера ARC, которая есть, все равно их невозможно сравнить, они не могут в одной группе гоняться. Поэтому будет 4 зачетные группы. Итоги соревнования подведут в воскресенье 30 июля. Руки геть від притулку. Волонтери Дому сірка влаштували під стінами облдержадміністрації 4-лапий мітинг. Відвоювати у влади землю потрібно для зведення прихистку їхнім підопічним. Прийшли разом із собаками. Руки геть від притулку! Руки геть від притулку!
Що таке поневірятися вулицями, п'ятимісячна Луна знає, як ніхто інший. Без дому та їжі вона провела більшу частину свого життя. Аж поки її знесилену та страшенно хвору не підібрали волонтери. Вони й вилікували собаку та знайшли для неї люблячих господарів. Нині у Люськи, так колись її нарекли собачники, нове життя. Та про старе її теперішня сім'я не забула. Тому й привели свою вихованку на протест. Ми дуже сильно переживаємо, ми хочемо, щоб кожна собачка знайшла свого хазяїна. Щоб люди брали цих собачок, тому що дворняшки – це самі розумні песики, самі розумні. І вони будуть вірні, до кінця свого життя вони будуть вірні вам. Щоб їхні вихованці не опинилися зрештою на вулиці, як колись Луна, волонтерки і влаштували протест. Пояснюють, діючий притулок виселяють із теперішньої ділянки у Загвізді. А на нову – у Рибному, за яку боролися кілька років і таки отримали всі відповідні документи, заїхати не можуть. Бо проти виступають мешканці та влада сусіднього села Підлісся. Тож нині вкотре просять голову облдержадміністрації повпливати на ситуацію. Всі бояться, що собаки будуть бігати по лісу, що в нас буде погана огорожа. Ні, у нас буде огорожа 20 висотою, це буде залізний паркан. Виходу тварини не мають права, тому що це була наша обов'язкова умова. Кожна сільська рада і селищна рада, вона навіть по нормативним актам має зобов'язана навести лад з тваринами в себе в селі, але вона цього не виконує. У нас жодна сільська рада цього не виконує. А крім того, що під лісю впала така можливість, ми готові з ними співпрацювати, забирати собак з села, стерилізувати і випускати, і робити щеплення від сказу. Їм цього не треба. Разом з тим, просто неба збирають підписи від небайдужих собачників. Їх до акції долучається небагато. Та ті, хто все-таки підходить, переконані, чотирилапих безхатьків треба рятувати. Ми всі собачники, як одна сім'я, розумієте? Собачки обездолені, їх треба підтримати, щоб мати харчування, щоб мати ліки, щоб підтримати якось, щоб вони мали дах над головою. Якийсь догляд, розумієте? А от влада чотирилапий мітинг просто проігнорувала. За майже годину акцію до волонтерок та їхніх вихованець так ніхто і не вийшов. Тож мітингувальники заявляють, наступного тижня вони ще раз спробують розпочати будівництво притулку у Рибному. А якщо їм знову завадять, обіцяють потрохи випускати собак. Або ж приведуть їх у чиновницькі кабінети. Ми кожну собачку привозимо завтра, післязавтра в кабінет. Тут кабінетів достатньо для кожної собаки. І тоді нехай думає, що робити з ними. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.